Цього року будівлі кінотеатру «Планета», що в середмісті Хмельницького, 70 років. Збудоване в минулому столітті в стилі класицизму, в 50-х роках воно використовувалось як пожежне депо, розповідає краєзнавець Ігор Байдак. А сама ось ця вежа, яку там видно за моєю спиною, то так називалась пожежна каланча. Місце, звідки можна було дивитися, де горить, не горить, от, тому що на той час, як ми розуміємо, не було там 9-16 поверхів, які оточують, і все було гарно видно. Пізніше пожежна частина звільнила будівлю, і місцева влада облаштувала там дитячий кінотеатр «Планета». Це місце залишається знаковим для хмельничан, каже Ігор Байдак. І будь-які зміни в будівлі означали б втрату його історичної та культурної цінності. У нас не Львів, не Чернівці, де на кожному кроці, да, ми і так зберігаємо дивом ту маленьку кількість ще таких от нестандартних пам'яток. Кожний другий магнітик і більше сувенірної продукції якраз зображають саме цей об'єкт. Тому його треба берегти як зіницю ока. Зараз багато переселенців. Вони, як правило, називаються ратуша. Ну, бо, направду, за архітектурою нагадую ратуші. У нас ратуші немає, то буде хай ратуша, да, по-їхньому. І вона є умовним знаком, от часто, коли домовляються про зустрічі, то якраз під годинником, бо на вежі ще й годинник встановлений. За його словами, до будівлі кінотеатру «Планета» можна привабити більшу кількість туристів. Там на самій горі, якби добре, зробити кав'ярню в гостях у Карсона, наприклад, такого великого Карсона з пропілером, там декілька столиків, це було б дуже прикольно зверху от, посидіти з тістечком, з якимись з дітками, ну, звичайно, безпеку зробити, певно. В 2022 році будівля стала об'єктом культурної спадщини Хмельницького та отримала охорону за законом, каже виконувачка обов'язків директора кінотеатру «Планета» Тетяна Калюжна. Але цьому передувало його руйнування. В жовтні 2021-го, показує, в кінозалі почала обвалюватись стеля. Додалось пошкоджень 13 травня минулого року від російської атаки на Хмельницький. У нас, крім того, що повилітало скло з вікон, в деяких вікнах, от, будь ласка, обвалилося кусок стелі. З 2021 року кінотеатр «Планета» не отримував фінансування з обласного бюджету, попри те, що був на балансі обласної ради, каже Тетяна Калюжна. Наприкінці року довелося скоротити чи не весь персонал. З 1 лютого 2022 року кіносеанси, розповідає, не проводяться, а на початку повномасштабної війни приміщення стало волонтерським штабом. Жодних рухів зі сторони депутатського корпусу, жодних зацікавлень. З часу мого перебування тут, це з серпня місяця 2021 року, не було. Абсолютно. На всіх комісіях, на всіх передсесійних комісіях я говорила про аварійність будівлі. Перший заступник голови Хмельницької обласної ради Володимир Гончарук говорить, на час воєнного стану була можливість зупинити руйнування попри обмеження у витратах. Кошти на капітальний ремонт фактично не виділяються, лише там об'єкти, які мають ознаки аварійності. Тут є висновки про аварійність, але тут була позиція, насправді, на попередній сесії, це публічно заявив начальник департаменту фінансів, про те, що вважає недоцільно виділяти сюди кошти. І в цьому теж є якесь раціональне зерно і логіка, да? Тому що, насправді, бюджет стає скрутніший. На засіданні чергової сесії Хмельницької обласної ради 27 березня винесли рішення передати кінотеатр «Планета» в комунальну власність міста. Але це рішення викликало супротив у деяких політичних сил. Зокрема, депутат від фракції «За майбутнє» Сергій Іващук пропонував приватизувати та продати кінотеатр «Планета» на аукціоні. Збережено культурні пам'ятки, мінімум там 10 років збережено профілі. Так що це розвинки не тільки міста Хмельницького, це розвинки нашої області. І маємо інвестувати там 30 мільйонів. Або ми виставляємо, вибирати участь в конкурсі, купуєте і сказати, а ми вам обіцяємо, що ви спільно ці гроші з вами, контрактуємо все до дороги на зброї сили. Проти рішення передати будівлю безкоштовно виступила й депутатка від фракції «За конкретні справи» Уляна Ткаченко. Ми сьогодні всі 64 людини сидимо тут нічого, щоб просто без копійки передати просто так.
Хмельницька міська рада має засоби для захисту пам'ятки від подальшого руйнування, розповів заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок. Ми розуміємо, що ситуація в державі досить таки складна і жодним чином не можемо дорікати обласній раді, що ви не можете зараз його фінансувати для ремонту. Але у нас є комунальне підприємство, агенція муніципальної нерухомості, яка має певний ресурс від того, що здає в оренду комунальне майно. І без залучення фінансового ресурсу з міського бюджету наразі може провести перші антиаварійні роботи для того, щоб зберегти приміщення. За передачу проголосували 36 депутатів із 54 присутніх. Наразі в міській раді, що тепер є власником кінотеатру «Планета», перспективних планів на будівлю не коментують. Діана Колесник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.